7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Одесі сьогодні день жалоби. Масштабна пожежа там забрала життя 17-річної студентки. Щонайменше 26 людей постраждали. 15-х і досі розшукують. Це наслідки займання в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Будівля палала вчора увесь день. Приборкати вогонь рятувальникам вдалося лише близько 8-ї вечора. Одна з версій причин пожежі – масове вмикання обігрівачів, адже у приміщенні не було опалення. У вогні коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу в Одесі зайнялося на третьому поверсі шестиповерхового навчального корпусу близько 10-ї ранку. Студенти саме були на навчанні. Вогонь швидко поширився приміщеннями. Одна з причин – легкозаймисті очеретяні перекриття. Вигоріло понад 3000 квадратних метрів. У будівлі обвалився дах. Через пожежу 9 студентів, рятуючись від вогню, вистрибнули з вікон і дивом уціліли. Люди почали пригати з окон. Начали їх виносити. Падали на машину, на криші падали. Діти прыгали. Дві дівчинки чи три і пару мальчиків, чоловік 5 прыгнув. З 4-го. Пожежа забрала життя 17-річної дівчини. Її тіло упізнали родичі. Раніше деякі ЗМІ повідомили, загинула викладачка Анна Бордюк. Проте з'ясувалося, жінка жива. Вона у тяжкому стані в реанімації. 25 людей постраждали і перебувають у лікарнях. Серед них 7 рятувальників. Всем оказывается медицинская помощь необходимая, все обследования проводятся тут же, начиная с приемного покоя. Всі лічебні учреждення приведені в состояние повышенной готовности. Загалом у закладі навчались і працювали близько 400 людей. Нині складають списки. Батьки шукають своїх дітей. Немає зв'язку ще з 4 людьми, які перебували у приміщенні під час пожежі. Їхні рідні чергують у лікарнях. З тих, які прыгали, повреждення зробили їм всім УЗІ внутрішніх органів, повреждень паренхематозних органів нету, переломів серйозних костей також нет. У всіх є отравлення продуктами горіння середньої степені тяжкості. У одної дівчинки ожоги першої-другої степені до менше 5% поверхності тіла. До гасіння залучили 19 одиниць спецтехніки. Студенти розповідають, у приміщенні не спрацювала протипожежна сигналізація. Припускають, що займання сталося через стару проводку. Мережу не ремонтували понад 50 років. Галина Якушко, телеканал «Інтер», Одеса. 2 місяці під вартою без права внесення застави. Шевченківський райсуд Києва відправив під арешт 2 підозрюваних у вбивстві 3-річного сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва. Засідання тривало в закритому режимі. Батько дитини розповів, що отримував погрози протягом 4 років і закликав правоохоронців перевірити недоброзичливців на детекторі брехні. Я з великим уваженням поліції, що вони в течение суток так включились и сделали свою работу. Я надеюсь и уверен, что они доведут все это до конца. У меня только к ребятам, полицейским, будет одно предложение. Я готов предоставить список фамилий, которых, на мой взгляд, нужно просто посадить на детектор. На Донбасі тиші немає. Російські найманці і далі атакують позиції українського війська. Попередньої доби окупанти застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю неподалік Новолуганського і Широкиного. Втрат серед наших оборонців немає. У штабі ООС нагадали, сьогодні не працюватиме пункт пропуску Гнутове, там лагодять електромережу. А біля Мар'їнки ремонтникам напередодні вдалося відновити постачання струму до будинків, що тиждень були без світла. Понад 1000 бійців повернулися з передової до місця постійної дислокації у Миколаєві. Із літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках і втратили 15 своїх побратимів. Морпіхи та артилерія урочистою ходою пройшли вулицями, як їх зустрічали, бачили наші кореспонденти. Відразу 2 бригади – 36-та морської піхоти та 406-та артилерійська – повернулися додому зі сходу країни. Урочистою ходою бійці пройшли місто. Заради цього тут навіть перекрили рух транспорту. Люди вишикувалися в бабіч доріг, щоб привітати героїв. З-поміж натовпу виглядає свого чоловіка пані Інна. Родина переїхала до Миколаєва, коли 14-го року 36-ту бригаду передислокували з Криму.
слава Богу, дочекалася, живий і здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Місяцями не бачити своїх рідних – це найважче, розповідає морпіх Олександр Єгоров. Родини не вистачало, тому що півроку – це багато. А хто вас чекає? Дружина і двоє діток. З літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках – Широкиному, Гранітному, Красногорівці та Новотроїцькому. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. Ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас чіпали, ми давали адекватну відповідь. Проте додому повернулися не всі. За цю ротацію обидві бригади втратили 15 бійців. Лінченський Олександр Валерійович, 1998 року. Ну, він не дочекався. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Полеглих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника визволителям міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. На американській військово-морській базі Перл-Харбор на Гаваях сталася стрілянина. За попередніми даними, поранено 3 працівників Міноборони США. 2 з них у лікарні в критичному стані. Прес-служба військового об'єкту повідомила у Твіттері, що нападник – американський моряк. Він після стрілянини вкоротив собі віку. Через напад доступ на територію бази був тимчасово закритий. Слідчі ВМС з'ясовують зараз усі деталі цієї події. Імена поранених і нападника не розголошують, доки не сповістять їхніх родичів. Найбільший страйк за останні кілька років розпочнеться сьогодні у Франції. По всій країні протестуватимуть транспортники. До них планують доєднатися вчителі, лікарі та юристи. У Парижі не працюватимуть 11 із 16 ліній метро. Більшість автобусів і трамваїв, потяги курсуватимуть із перебоями. 5 частину всіх авіарейсів скасовано. Профспілки обурені пенсійною реформою, яку пропонує уряд Еммануеля Макрона. За нею виплати бюджетникам і працівникам транспортної сфери скоротяться. Це дуже знаковий прояв протесту і перший страйк такого масштабу, адже до нього долучаються представники різних професій. Наша мета, щоб якнайбільше людей висловили спротив пенсійній реформі. Я живу в передмісті Парижа, тож на роботу дістатися мені й без страйку складно. Звичайно, це спричиняє незручності. Сподіваюся, протест не затягнеться на кілька днів. Косметика майбутнього. Японські винахідники презентували спрей, який перетворюється на штучну шкіру. Щойно потрапляє на тіло людини. За словами розробників, покриття складається з тонких еластичних волокон, які не заважають природній міміці. Така маска приховує більшість недоліків, родимки, шрами, опіки. Не допоможе боротися лише зі зморшками. Продавати другу шкіру поки що планують лише в Японії. Це перший такий спрей у світі. Волокна, якими вкривається шкіра, надзвичайно тонкі. Приблизно як сота частина людської волосини. Цю технологію можна буде використовувати і не лише в косметології, а й, наприклад, щоб загоювати рани або виробляти інші такі альтернативи, які можна застосувати в медицині. У Вашингтоні запалили вогні головної новорічної ялинки США. Лісову красуню заввишки 18 метрів привезли зі штату Нью-Мексико, встановили поблизу Капітолію і прикрасили тисячами іграшок ручної роботи. Подивитися на дійство зібралися десятки тисяч людей. Почесне право засвітити різдвяне дерево цьогоріч дістала спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Ялинка освітлюватиме адмінбудівлю протягом усіх новорічних свят. Різдвяними вогнями засяяв уже і Нью-Йорк. Найпопулярніші крамниці і універмаги на Манхеттені прикрасили свої вітрини. До свят розвісили яскраву ілюмінацію, подекуди встановили складні рухомі конструкції. Над оформленням магазинів до Нового року зазвичай працюють відомі митці. Витрачають кілька місяців на дизайн і близько 3 тижнів на реалізацію задуму. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.